Моє вітання, шановні хмельничани. Прикраси, у яких ходили болохівські красуні, левретка Жизель, створена французьким скульптором Мене. Унікальні колекції фарфору і зброї. Сьогоднішній випуск програми про мистецтво присвячено скарбам, але не усім, а лише... Тим, що зберігаються у Крайзнавчому обласному музеї. І про скарби нам сьогодні буде говорити гостя нашої студії, старший науковий співробітник музею Ольга Чук. Пані Ольго, я вітаю вас Та у нашій раді. студії. Отже, дивіться, я вже деякі назвала зі скарбів, які у збірці музейній зберігаються, але збірка вона набагато більша понад 85 тисяч одиниць експонатів. І до 90-річчя музею ви обрали найкращі, найцікавіші, найцінніші 232 екземпляри, які увійшли безпосередньо і в каталог. Е, яким чином відбиралися ось, ось ті найцінніші раритети? І трошки кілька слів взагалі про каталог. Я знаю, вперше видруковувався за 90 років музею ось в такому форматі і таким. Так, дійсно, цього року, у жовтні місяці, наш музей відзначав дуже гарний і славний ювілей, це було 90-річчя. Якщо говорити про 90-річчя у людському вимірі, це досить таки поважний, так, уже солідний вік. Але насправді для музейного закладу, для такого, як ось ми маємо у нашому місті, краєзнавчого музею, цей вік вже є такою досить важливою сталою базою для майбутніх наукових досліджень. І дійсно головним, що у нас є у музеї, головною нашою цінністю, це є музейні експерти. Експонати, музейні предмети, які ми виставляємо у наших залах. На сьогоднішній день у нас основного та допоміжного фонду нараховується 85. Тисяч одиниць предметів, і відповідно, самі по собі предмети дуже цікаві, унікальні, оригінальні, не підроблені, справжні, які тільки вони можуть бути. І самі по собі вони німі без уст екскурсовода. Саме тому напередодні ось такого гарного ювілею ми намагалися їх трішечки оживити, як їх це можна зробити, або виставляючи у залах музею, або, наприклад, у друкованій продукції на сторінках каталогу. Ще минулого року плануючи ось заходи. До ювілею ми запланували відкриття стаціонарного залу, це планета неопізнаних комах. І також ми планували видання каталогу раритетів. Але при формуванні укладанні безпосередньо каталогу ми зіштовхнулися з декількома такими питаннями. По-перше, якщо у нас 85 тисяч предметів, відповідно, ну, ми не можемо зробити такий багатотомний, так скажемо, каталог. Це буде дійсно дуже багато предметів. Тому нам потрібно було відібрати найкращі, найцінніші найоригінальніші предмети. І таких предметів було обрано близько тисячі. Знову ж таки, це було забагато. Нам потрібно було якось їх всерівно погрупувати і частину з них залишити для того, щоб надрукувати у каталозі. І не забуваємо, що ми були обмежені кількістю сторінок. Тому залишили ми 232 предмети. І унікальність цього каталогу ще у тому, що, в принципі, друкована продукція у нашому музеї вона існувала дуже давно. У нас є дуже дуже багато різних видів такої видавничої продукції, починаючи від дошкільного віку і закінчуючи такими категоріями людей, які можуть читати наукові збірники конференцій. У нас також представлена така продукція. А в даному випадку у нас знову постало питання: на кого буде розрахований даний каталог, чи на просто поціновувачів історії, чи це будуть школярі, чи це студенти, чи це науковці, чи це знову ж таки для внутрішнього користування. В даному випадку ми вирішили, що це буде науково. Популярне видання розраховане на усі верстви населення. І ще одна особливість це те, що каталоги попередньо у нас були у музеї, але для внутрішнього користування, так як я казала, вони були чорнобілі, ці каталоги були меншого формату, і вони були по окремим групам, по темам, так скажемо, чи то метелики, наприклад, чи то отруйні рослини, отруйні комахи, наприклад. Але ось цей каталог він уже повноколірний. Він уже такого формату А5 на гарному крейдованому папері кольоровий, і е, відповідно. До укладання даного каталогу ми підходили повністю усіма співробітниками музею. Були задіяні усі відділи, які у нас є. Починаючи від працівників фондів, які проводили вибірку предметів. Далі потрібно було їх відфотографувати для того, щоб гарна картинка так у каталозі була. Потім науковці, працівники музею писали текстову частину, дизайнери долучилися, видавці. Це вже була кінцева така наша ланка. І даний каталог. Він складається із структурно, із п'яти розділів, ми не можемо виділити найцікавіші предмети, тому що їх дійсно насправді дуже і дуже багато. Таких розділів, як я казала, вже п'ять. це найдавніші археологія, представлені там знахідки, це сакральні пам'ятки, це етнографія, це історичні пам'ятки матеріальної культури, ну і, звичайно, природа, багата природа нашого краю. Якщо розглядати безпосередньо, каталог, то кожному предмету ми е, виділили одну сторінку. Інколи ми скомпонували е, декілька предметів на сторінці, ми подали коротеньку анотацію до цього предмета із зазначенням вірної. Назви, датування, матеріалу, техніки, в якій виконаний даний предмет, ну і щось таке цікавеньке про цей предмет. В кожному з розділів є цікаві предмети, є цікаві історії. І якщо ось розглядати, наприклад, розділ археології, в археології представлені найдавніші пам'ятки, які були знайдені на території нашого краю. Це 400-300 мільйонів років тому. Уявляєте собі, це є предмети, зроблені із каменю. з Кераміки, з глини, зі скла, з кістки, з кременю можна розповідати багато про кожний предмет. Звичайно, найкраще це прийти до музею, оглянути безпосередньо ці предмети. І скажу, що ось ті предмети, які були відібрані так до каталогу, вони у нас частково вже виставлені у наших стаціонарних залах. Ми зробили відповідні позначки на вітринах. Такі трикутнички із номерацією, тобто це стаціонарні зали. Вони у нас там уже експонуються. ну, Можливо, навіть і останніх декілька років. Ну, а ті предмети, які не були виставлені, ось безпосередньо ми їх також сформували і виставили, зробивши тимчасову виставку. До речі, ця виставка вона буде діяти до кінця ось цього поточного року. І відповідно гортаючи сторінки каталогу, можна прочитати і про якщо теми археології, і про сокиру молот, і про різноманітний посуд, тарілки, горщики, глечики і ще Трипільського часу, ось ті усі візерунки, фрагменти, з яких складений цей посуд, все це можна наочно побачити. Заслуговує уваги, наприклад, у нас знаходяться і античні амфори, у яких раніше зберігали вино та олію. У нас є дуже цікавий скляний стакан із заокругленим дном. Тобто, денце у нього не пласке, його неможливо поставити на поверхню. А якби ми його не ставили, він буде падати на бічну сторону. Ось таке у нього заокруглене дно. І, відповідно, це є такий ритуальний посуд, і навіть у нас виникла проблема, як його виставити у нашому залі, якщо він буде постійно падати, тому ми пішли на таку хитрість, ми підрізали поличку внизу по колу для того, щоб його зафіксувати на ній. Як поповнюється колекція музею? В процесі різних експедицій, експедицій різних тем: археологічні, етнографічні, палеонтологічні експедиції. Зрозуміло, що у нас час, зараз їх відбувається трішечки менше. Основ вона колекція була сформована ще наприкінці ХХ століття у 70-х-60-х роках, і е, археологічні знахідки в основному знаходяться під час археологічних саме експедицій. Хоча вкрай рідко все ж таки звичайні люди в процесі польових робіт знаходять якісь такі певні рештки, чи кераміки, чи е, кам'яних знарядь праці, але зрозуміло, що це знаходиться не на поверхні землі, але такі ось інколи земля нам викидає свої скарби, які для нас є такими цікавими. Другим розділом це є. Сакральні предмети. Група сакральних предметів у нас досить таки невелика у музеї. Це в основному, в основному так приблизно 500 одиниць і відібрали до каталогу ми 12 одиниць. Представляє вона різні конфесії християнства східного та західного обряду. Є предмети язичництва, старообрядництва, іудаїзму. І в основному ми у каталог представили це ікони. І також церковне начиння. Ікони, зроблені на дерев'яній дошці, кипари, сосна, липа. Також є і ікони на металевих пластинах. Ікони присвячені і Божій Матері, і різним святим, і Микола, Чудотворець. І найдавнішою це у нас є ікона 16 століття. Це ікона Іоанна Притечі. Цікава вона тим, що вона має ковчаг. Що таке ковчаг? Це є заглиблення на іконі. Відповідно, центральна частина заглиблена, а край, зовнішній край по периметру, начебто, утворює як рамку, яка виступає. Вона може бути різної форми, і це заглиблення так само може мати різну глибину. Чим нам цікавий ось цей ковчег, тим, що по ньому ми можемо визначати правильне датування ікони, і також він додатково захищав ікону від часової деформації, власне, саму дошку, тобто він її не давав вигинатися третьою групою, у якій представлені історичні такі. Пам'ятки матеріальної культури так склалося, що територія нашої сучасної Хмельницької області вона із західної частини, і з південної частини, вона свого часу була державними кордонами, і тому тут був надзвичайно такий сильний, сильне взаємопроникнення різних культур та різних народів. І відповідно на території нашого краю також є предмети не лише вітчизняного, так виробництва, але і привезені із за кордону. Це і Італія, Франція, і Німеччина. Австрія також є у нас предмети східної культури з Японії та Китаю. Слова, ось я прошу переб'ю. Ви згадали Японію в експозиції. Привертаю увагу ось така велика ритуальна ваза. Наскільки я знаю, що навіть не визначили кінцево, яке призначення було цієї вази, так? Так. Яким чином вона потрапила до музею? Можливо, розкажете. Ця ваза дійсно в певний період так було таке певне зацікавлення східною культурою Японією, Китаєм. І у нас є такі і вазах, ось металева ваза, так про яку ви говорите, але насправді у нас ще є фарфорові вази, вони невеличких розмірів, вони з такими візерунками специфічними для цієї культури, для пахощів. Вони у нас атрибутовані і написані, що це є вазочки для пахощів. А ось ця металева ваза, так про яку ви говорите. Вона така заокругленої форми, і на ній є цікаве сюжетне зображення. З однієї сторони, це битва самураїв, а з іншої сторони, лелека. Лелека є символом вірності. Тому, відповідно, трактувати ось ці зображення на вазі, можна в принципі, багато варіантів, але можна і припустити такий варіант, що вона була спеціально виготовлена під замовлення. Як подарунок, наприклад, нареченому, для того, щоб він був вірний, як лелека, і мужній, як самурай. Ну, і, звичайно, ми не можемо е, також не припускати ритуальне значення цієї вази. Е, особливістю її є ще те, що у неї немає дна. На даний момент у неї дна немає. Тому ми можемо припускати, що дно у неї і було. Ось у цьому і полягає така особливість роботи працівників музею, що ми повинні повністю працювати як науковці. Ми повинні досліджувати кожний предмет з різних сторін, починаючи від датування, від призначення, ми повинні знати, хто є автором. Ну, трапляються такі випадки, що дуже важко дійсно це дізнатися, якщо предмети є такими давніми. Ну, дивіться, з експозиції досить ну, в експозиції досить яскраво так вирізняється дерев'яний велосипед. Ну, взагалі, якщо порівняти його із сакральними пам'ятками, скажімо, і фарфором, і статуетками, зброя, і дерев'яний велосипед. От яким чином? Причому що він повністю дерев'яний, там тільки, по-моєму. Сидіння, сидіння сидіння, сидіння, так, сидіння таке більш під велосипеди, уже які побутували в там 80-х роках. Яким чином він потрапив до музейної збірки, і яким чином його взяли в експозицію? Хто його створив? Ось такі у нас предмети, які презентують ну, усі сфери життєдіяльності, так скажімо, людини. І разом, як ви вже сказали, з цією вазою у нас дійсно знаходиться дерев'яний велосипед. Це взагалі унікальна річ, це є окраса нашого музею. Ми навіть кажемо, що такого велосипеду ніде на Україні немає, ну, тому що він, по-перше, з дерева зроблений, а дерево це не такий довготривкий матеріал, який може довго зберігатися. Цей велосипед має свою історію, цікаву історію. Деякі. Підмети, як я вже казала, важко дізнатися їхню історію, а ось саме у цього є. Е, наші працівники музею у 70-х роках перебували у відрядженні на півночі нашої області у Шепетівці. І вони побачили, що по вулиці їде чоловік, їде на велосипеді. Ну, звернули увагу, але коли він під'їхав ближче, щось було не те із тим велосипедом. Коли вони придивилися, коли він зліз із нього, поставив його спер на стіну будинку, вони побачили, що він повністю дерев'яний. Можна. Жижливо, інші люди навіть би на це увагу не звернули, але музейні працівники звертають увагу на будь-які такі особливості на найменші деталі. Вони до нього звернулися, де він взяв такий велосипед. І він розповів історію, що він його зробив сам, власноруч, він його зробив ще років 40 назад. І були велосипеди, були металеві велосипеди, але вони коштували досить таки дорого. Він не міг собі дозволити придбати такий велосипед. Тому він, роздивившись, звичайний для нас. На сьогоднішній день велосипед, усі його деталі, усі його частини і сконструював повністю такий самий копію, але дерев'яний. Ну і відповідно, дерев'яні спиці у нього були. У нього був дерев'яний багажник, у нього дерев'яний повністю руль, рама, колеса. Сидіння так само було дерев'яне, але потім, коли він на ньому вже проїздив, так років 10-20, він деякі деталі почав замінювати на більш сучасні, які були на той час поширені. Таким чином він змінив сидіння. На таке, яке яким користувалися Зінчання. на тогочасних так велосипедах на шкіряне і з металевими частинами. Як він розповідав, у нього досить часто ламалися спиці, тому що вага, так, велосипеду дерев'яного ну, трішечки меншу вагу витримує в порівнянні із металевим велосипедом. І спочатку у нього на колесах були нарізані шматочки резини, по відповідно по ширині самого колеса. А далі він уже якось навчився одягати більш. Такі звичні для велосипедів шини. Тобто він його модернізував, і він з самого початку нам ну, запропонували його подарувати музею. Спочатку він ніби відмовлявся, але через деякий час він таки з нами зв'язався і передав цей велосипед. І, мабуть, таки правильно зробив, тому що у нього цей велосипед би, ну, зрозуміло, він би його так уже не доглядав у 80-х там навіть роках. А ми його доглядаємо, ми обробляємо спеціальними засобами. Для того, щоб він ще якнайдовше зберігся у нашому музеї, щоб ми мали таку можливість його експонувати, музейна збірка зброї вона є унікальною не лише для області, а навіть для всієї України. Причому, що у вас є зразки зброї із 16 століття, тобто такі давні досить. Так, у нас досить така гарна колекція зброї. Не можемо сказати, що вона перевищує по кількості в порівнянні з іншими музеями, але у нас особливість у тому, що у нас представлені різні типи, саме типи зброї. Е, у нас зброя представлена як холодна, так і вогнепальна. Е, холодна зброя це зрозуміло, що це ще е, починаючи від часів ось тих археологічних експедицій, коли були знайдені і стріли, якщо брати ще той період. так? Ну і, звичайно, період середньовіччя. Це також дуже багато у нас таких кінжалів, різноманітні шаблі, шашки, кортики. І вогнепальна зброя так само починаючи від. Зброї із кремневим ударним знамком, так, і закінчуючи ось такими сучасними мінометами та гранатометами. А взагалі, деякі з цих 232 експонатів, з деяким з них відвідувачі музею вже знайомилися. У вас є гарний так. проект експонат місяця, де ви найцікавіші раритети презентуєте. Але деякі. Хмельничани побачать вперше. вперше. Так, от так. Які безпосередньо? Ми взагалі, якби була наша воля, ми б виставили усе, тому що усе дуже цікаве і усе хочеться показати е, тим людям, які приходять до музею. Але насправді е, є дуже багато предметів, які не виставлялися жодного разу. І якщо так для прикладу навести, у 2016 році до нас потрапили, було відповідними органами передано предмети, які були вилучені. При незаконному перевезенні за за кордон, і відповідно таким чином до нас потрапили дуже цікава офіцерська чиновницька шпага до нас потрапив стилет. Кастет, це комбінована взагалі є зброя. Там, де клинок, він, сам стилет, він комбінований із кастетом. Цей стилет кастет, він є виробництва Сполучених Штатів Америки 1917 року, зразку 1917 року. І ось ця офіцерська шпага, вона надзвичайно гарно декорована. У неї клинок із рослинним орнаментом, а на руків'ї перламутрові накладки. Ну, і, мабуть, якщо ми ось навіть три роки, у нас вже так знаходяться ці предмети, ми не вист виставляли. мабуть, вони чекали свого часу, що вони будуть виставлені до ось такого гарного нашого ювілею, тобто. Всі, хто завітає до вас у музей, можуть їх побачити, роздивитися, Звичайно. як воно все виглядає, наскільки воно вражає. Звичайно, так. І ще у нас хочу два слова сказати про частинку колекції природничої нашої. Вона у нас надзвичайно цікава. Вона у нас зроблена із колекцій, колекцій різних напрямків. Це і нідологічна колекція, де представлені гнізда, це орнітологічна колекція із птахами, це є палеонтологічна колекція із різноманітними залишками, скам'янілас. Відбитками, які також надзвичайно е, цікаві. Е, ось, наприклад, у нас є такий відбиток, де зображено е, трагічний, як ми кажемо, момент з життя риби, де одна риба подавилася іншою рибою. І дійсно все це можна розглянути на цьому відбитку. Е, і при укладанні ось даного каталогу ми намагалися задіяти усі групи, які у нас є, у групи збереження. Але так склалося, що ми до нього не внесли такі групи, як документи та фото. Тому що ці групи у нас дійсно дуже великі, вони вимірюються тисячами. Ну і, мабуть, для них варто видавати якісь трішечки іншого плану каталог. Дивіться, наскільки я знаю, що коли ви його укладали, то ви намагалися написати так, що було цікаво і звичайним пересічним хмельничанам, які не є науковцями, тобто вони так само можуть почитати щось цікаве для себе знайти і зрозуміти, ну скажімо, не такими науковими термінами, так, тобто він досить. І в цьому значенні досить такий оригінальний каталог. А, так, він написаний досить таки доступною мовою, хоча це не означає, що е, дуже простий текст. Насправді у ньому наведені наукові дані, наукові факти, цифри, і він є досить такого високого наукового рівня. Хочу вам ще сказати, що е, при укладанні у нас виникло таке питання е, як атрибуція предметів. Тобто на кожний предмет у нас заведений паспорт. І відповідно є назва даного предмету. Від цього паспорта ми і відштовхуємося. І ось, коли ми відбирали ці предмети, виявилося так, що ще раніше, у 60-х, у 50-х роках, у нас не завжди правильно давали назву предмета. Ось, наприклад, ми достали такий паспорт, предмет. Ми знаємо, що у нас дуже гарний є, і написано, що це є посудина для льоду. Це є керамічна, дійсно посудина, всередині у неї металева чаша, але в ході роботи над цим предметом виявилося, що ось ця посудина для льоду зовсім не є посудиною для льоду. А це є ваза-підставка під газову лампу. Тобто ми ще в ході укладання відкрили для себе самих дуже багато цікавостей і таємниць. Таких неточностей, які ви усунули? Так, звичайно. І вона досить таки е, гарна ця ваза. Це є друга половина XIX століття, це є Західна Європа. Дивіться, ви вже говорили, що деякі експонати до вас потрапили під час археологічних досліджень. Деякі безпосередньо, ну от як ви казали, конфісковані були і передані до музею. Так. Але багато експонатів і люди приносять. І наскільки я знаю, що збірка музейна поповнюється… І навіть зараз ви не проти, щоб хтось приніс щось цікаве в музей, і воно би зберіглося для нащадків. Звичайно, ми завжди раді. Ми дуже тішимося, коли у нас поповнюється наша колекція. Ми вболіваємо за кожний предмет, який потрапляє у наше фондосховище. Це є і експедиції, правильно ви сказали. І частина предметів у нас ще проходить по так званій закупці, вона закуповується, але дуже часто просто приходять звичайно люди, прийшли до музею. Інколи були такі такі люди, які навіть просто не заходячи у музей в охоронця, на столику залишають ці предмети. Є такі люди, які приносять предмет і щось цікаве ще про нього розповідають, От кажуть, це моєї там бабусі, наприклад, чи я сама цим користувалася. от Я перебирала речі, ну, і думаю, рука не піднімається. Викинути, хоча цією річю не користуємося. І насправді предмети, які у нас представлені, як я казала, це вже і мільйони років, так, починаючи від археології і сучасні предмети. Ми комплектуємо. Фонди з сучасними предметами, які презентують наше сучасне життя. Це є і мобільні телефони, це і є і різноманітні електричні лампочки. На сьогоднішній день виявляється різноманіття, їх дуже і дуже велике. Ну і звичайно, ми поповнюємо, е, хочемо поповнювати і намагаємося поповнювати фонди предметами із сучасного періоду. Тому е, також і е, звертаюся до е, мешканців Хмельницького для того, щоб вони нам допомогли поповнити нашу колекцію такими предметами, які представляють період революції гідності, а також трагічних подій на сході України, ми вас запрошуємо відвідати наш музей і по можливості, якщо є у вас такі речі, не відставляйте їх, не десь викидайте, а обов'язково принесіть до музею. Історію творять українці. А головне призначення музеїв це зберігати цю історію. Пані Ольго, я вам дуже дякую, що ви відгукнулися на наше запрошення. Завітали до нас на ефір. Ну, на жаль, сьогодні маємо завершувати нашу програму. Дякую ще раз вам дуже. Вам також дячно. Ну, а нашим глядачам, я нагадаю, це була програма про мистецтво. Гостею студії у нас сьогодні була старший науковий співробітник обласного краєзнавчого музею Ольга Чук. Ми чому зазвичай думаємо, що. Щоб побачити які скарби, треба їхати в далеку далечінь. Але це, як ви переконалися, не завжди так. Ми вже знаємо, де у Хмельницькому можна побачити справжні скарби в обласному краєзнавчому музеї. Я вам зичу гарних відкриттів. Дякую, що були з нами! І до наступних зустрічей в ефірі!